Напередодні на столичній станції метро «Золоті ворота» Святослава Кравчук та Океан Ельзі заспівали своїх пісень. Очевидно, це була репетиція концерту, який транслюватимуть на Великдень на всіх провідних телеканалах України в рамках єдиного телемарафону. Репертуар Вакарчука підібрався відповідно до настрою українців, які переживають війну, але водночас потребують світла на свято. Головна мета – об'єднати почуття українців, а ще зібрати гроші, які підуть на допомогу дітям війни. Напередодні Вакарчук презентував нову пісню, присвячену захисникам Маріуполя «Місто Марії».